Олені, кити, картини. І це далеко не всі вироби, які своїми руками робить Віталій Гриць. Все почалося з того, що 4 роки тому Віталій купив фрезерний верстат. Вийшло так, що 90% робочого часу машина простаювала, да, тому как бы, я, як інвестор, заінтересувався, чим же я можу ще її зайняти, да, щоб не простаювало обладнання. Опит роботи з програмними пакетами для графічної розробки у мене є дуже великий, многолітній. Майстер розповів, що займається цією справою виключно для душі. Це таке полезне хобі, яке постійно починає якийсь профіт давати, там, небольшой. Кожна людина може ознайомитись з роботами майстра в соціальних мережах і навіть замовити роботу для себе. Чоловік знає, що він хоче, да, і тоді раз і зробив. В свої витвори Віталій вкладає багато часу і натхнення. Обращення, да, від моїх друзів, які от просять, зробити мені там от, от таке, зробити. І вроді як би воно і конкретно виражено, да, і я його бачу, як зробити, да, але я не можу там уже там 3 чи 4 тижні просто от, ну, сісти, тому що треба для определеної роботи, треба там уединення, зосередоточення. От лиш би зробити, я не хочу братися взагалі тоді. На майбутнє Віталій Гриць планує продовжити займатися улюбленою справою та удосконалювати свої вміння, адже це приносить йому не тільки задоволення, а й прибуток.